180 років з дня закладання першої цеглини у фундамент Чернівецької ратуші. На честь цього керівництво міста вирішило видати поштові марки. Однак і тут допустились ганебних помилок. Недбальство чи необізнаність в історії міста? Про це детальніше у наступному сюжеті. Чернівецька ратуша знову у центрі скандалу. Цього разу як історична споруда. У мережі Facebook міський голова оприлюднив інформацію про випуск нової поштової марки до 180-річчя будівлі ратуші. Мовляв, головна міська споруда пережила австрійських і румунських урядників та російських окупантів, тому має бути увіковічнена. Втім, на шляху від благородної ідеї до її реалізації сталося кілька грубих помилок, як орфографічних, так і фактологічних. Історик Голова Українського народного думу у Чернівцях Володимир Старик зазначив, що ні митрополит Гакман, ні австрійський фельдмаршал Мікулич Радецький, зображені на марці, не мають стосунку до побудови ратуші. Та і у краєзнавчому музеї теж не підтримують таких колажів. Під контролем, скажімо так, і краєвого інженера Адольфа Маріна, і камерального архітектора тодішнього, це Андреаса Мікулича, вже розпочалися саме будівельні роботи. Таким чином, 19 квітня 1843 року був викопаний котлован глибиною 6 метрів 30 сантиметрів, як це документовано. І, власне, саме був закладений наріжний камінь. Фундамент викладався з каменю, згодом самі вже стіни зводилися із цегли. Відтак достеменно взагалі невідомо, за ініціативи кого збудували ратушу. Власне, ні істориками, ні архівістами, власне, не вказуються. Мало того, що наплутали історичних діячів, то і з назвою схибили, адже вона написана німецькою мовою з помилкою в останній літері. Крім того, фото, яке використали для створення марки, без зазначення авторства, належить одному із дослідників та колекціонерів міста Едварду Туркевичу. Неправильний вжитий термін на марці «міська ратуша», адже інших ратуш, окрім міських, не буває. Відтак, ця недолуга ініціатива не залишила чернівчан байдужими щодо таких серйозних ляпів. У коментарях на своїй Facebook-сторінці Роман Клічук спробував перекласти відповідальність за помилки на марці на «Укрпошту». Однак гендиректор «Укрпошти», який теж долучився до дискусії, чітко відповів, що його підприємство лише є виконавцем проекту, отриманого від замовника, який і несе відповідальність за кінцевий продукт. Ну тут як замовник замовив, так і випустили. При цьому прес-секретарка міської ради стверджує, що ініціатором тут виступила сама ж «Укрпошта». Ініціатор випуску – «Укрпошта». Це тільки проєкт, тому по коментар скоріше до них. Дивно звучить, коли мер у своєму пості чітко вихваляється тим, що це ініціатива міської ради. А у його прес-службі кажуть протилежне. Натомість, доки чиновники перекидають відповідальність, науковці дають поради, аби надалі уникати подібних скандалів. Необхідно звертатися до Чернівецького архіву, власне, тільки опираючись на документи. Я думаю, що найправильніше, скажімо так, визначати майбутнє, скажімо так, друковане видання, виріб, марку і так далі. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА.